Українських військових оперуватимуть в Попаснянському районі. Для цього в лікарні прифронтового міста Гірське відремонтували хірургічне відділення. За словами начальниці відділу охорони здоров'я Наталії Кацарської, на ремонт та закупівлю обладнання загалом витратили понад 3 мільйони гривень з районного бюджету. У відділенні побудували операційну, кімнати для персоналу, душову для пацієнтів та палату інтенсивної терапії. Ліжко багатофункціональне, їх тут 4, тобто можна головний кінець підняти, нижній кінець, перевернути хворого максимально для хворого створити умови. До нього приєднується подача кисню, якщо в цьому є потреба, електровідсмоктувач. Тут є монітор, де є основні показники життєдіяльності. Тут у нас сучасний операційний стіл. Апарат наркозний, ну і відповідно електровідсмоктувачі, маски кисневі, парагенератор там є у наркозного апарата. Це все нове. Було пару випадків таких, що можливо би спасли життя, але поки довезли до найближчого, до Лисичанська, людина померла від кровотечі. Ну і ми завжди сподіваємося, що чим скоріше, чим ближче є медична допомога, тим більше шансів на виживання. Працювати тут повністю бригада військових. Хірург, анестезіолог, операційна сестра, ну, санітарки, у них все своє. І це практично наразі для них, для роботи з пораненими військовими. За словами Наталії Кацарської, хірургічне відділення відремонтували за 4 місяці. Зараз воно повністю готове для прийому пацієнтів.